Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Time». Українці зможуть більше дізнатися про Сполучені Штати. Цього тижня у центрі Києва відкрив свої двері американський дім, де відбуватимуться виставки, концерти та лекції американських митців та науковців. Одним із перших можливостей центру оцінив наш київський кореспондент Руслан Дейниченко. В будинку, де колись видавали американські візи, відтепер лунатиме джаз і проходитимуть художні виставки та концерти виконавців із США. Сполучені Штати відкрили в серці української столиці американський культурний центр, щоб довести, їхня країна дала світові не тільки Макдональдс і Кока-Колу. Кожна країна хоче показати, що найкращого там культури, і ми хочемо також. А і у нас не було там місця, наше посольство досить далеко від центру, як ви знаєте. І для нас ми дуже хотіли мати місце спілкуватися з українцями. Керівник центру Крісті Гофланд вперше потрапила в Україну ще дитиною. 20 років тому, коли її батько викладав у Харківському університеті. Згодом приїхала до Львова, де викладала вже сама. Вона підкреслює, центр буде відкритий для всіх бажаючих. Насправді у нас не було такого місця, де українці і американці могли би зустрічатися, обговорювати якісь ідеї, проводити різні заходи. Завжди були якісь складнощі, щоб, наприклад, організувати зустріч із послом чи концерт. Зараз, нарешті, в нас є місце, де все це можна зробити. Ми довго над цим працювали і нарешті маємо це прекрасне приміщення. Українці здебільшого ніколи не бували в Сполучених Штатах і своє уявлення про цю країну сформували з кіно та телебачення. Американці визнають, спілкуванням простих людей двох країн хочуть, зокрема, й зруйнувати нав'язані російською пропагандою міфи про Америку, особливо на сході України. We have our American corners. Ми маємо так звані американські куточки в більшості великих міст України. Я особисто дуже зацікавлений у налагодженні діалогу з регіонами, особливо Донбасом. Бо наші центри в Донецьку і Луганську сепаратисти закрили. Але я б хотів залишити відкритим цей канал спілкування. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.